Профспілки працівників культури відзвітували про п'ятирічну діяльність. Звітно-виборча конференція зібрала в одному залі представників організацій з усіх районів краю. Особливістю цього періоду, що зараз пройшов у нас, приходилось виборювати свої права, відстоювати права працівників культури і під стінами Верховної Ради, під Кабінетом міністрів, писали листи звернення, і все зводилося до того, що недофінансування і надалі продовжується сфери культури. Зіткнулися минулоріч працівники культури з проблемами недофінансування галузі. Зокрема, місяцями працівники музичної школи Воловайчини не отримували не те, що надбавок, а й заробітної плати. Проблема в тому, що область край дотаційний, а субвенції ця галузь не має, однак проблему вирішити вдалося. Є невеличкі такі, як кажуть, зміни, є приємні такі приємні справи, тобто в музичній школі зараз 5% з січня місяця почали відплачувати надбавку. На конференції схвалили порядок денний, заслухали звіт голови ревізійної комісії, схвалили й основні напрямки дій обласної профспілкової організації працівників культури. Ми склали план дій на майбутні 5 років. Тому що нам превеликий жаль, мушу сказати, що культура ще все залишається тою галуззю, де дуже багато невирішених питань. Культура – це та галузь, без якої нації, держави існувати не може, але на превеликий жаль, це наймолодша, найобділеніша донька у нашому суспільстві. Основні напрямки для дії організації на наступні 5 років – це організаційні та фінансові зміцнення галузі, захист трудових інтересів та прав працівників культури та відстоювання інтересів представників професійних спілок.